та матрасники продовжують лідирувати у прем'єрі. Хоча мадридцям було непросто подужати Леванте 3-2, Барселона й поготів змусила своїх шанувальників понервувати у перші 15 хвилин поєдинку з Хетафе. Якщо ведеш у рахунку 2-0, це не означає, що перемога близько. Особливо, якщо граєш проти Барселони. У цьому пересвідчилися футболісти скромного Хетафе, які в 17-му турі примери приймали каталонців. Господарі забили два швидкі м'ячі і вже сподівалися на успіх. Однак у Барси за відсутності Месі, Неймара та Хаві знайшлися інші лідери. Головним героєм протистояння став Педро, який протягом 7 хвилин відзначився хет-триком, віддав гольовий пас на Фабрегаса, а згодом і заробив пенальті для ССКА. Останній його реалізував. 5-2 перемога Барселони. Результативною грою перед зимовою перервою потішили публіку Боруссія Менхенгладбах та Вольфсбург. Все найцікавіше припало на другий тайм, коли й були забиті всі 4 м'ячі. На гол Дієго господарі відповіли точним ударом Рафаеля. А на 64-й хвилині Аранго виконав блискавичний удар зі стандарту. Однак виграти господарям не вдалося. За 5 хвилин до кінця гри Дост встановив фінальні 2-2. Нічия, яка дозволила менхенгладбахцям потіснити дортмундську Борусію з 3-го місця. Люсьєн Фавор хотів більшого. В Ередивізі за Роду у поєдинку проти Аякса вболівав сам Санта-Клаус. Однак його передноворічних чар трішки не вистачило. Команда з Керкраде вела в рахунку до 88-ї хвилини, після чого все пішло шкереберть. Точніше, спрацювала заміна Франка Дебура, і героєм гри став 17-річний Хайро Рідевальд. Він спочатку зрівняв рахунок, а в компенсований арбітром час приніс перемогу амстердамцям 2-1. Аякс піднявся на гору турнірної таблиці і ділить першу сходинку з Вітесом. Хто з уболівальників міг би похизуватися тим, що дивився футбольний матч в джакузі прямісінько біля футбольного поля? Відповідь – фанати нідерландської Бреди. Більше того, після матчу вони навіть мали змогу святкувати перемогу своєї команди разом. НЕК виграв у Камбюр 1-0. Переможці святкували по-особливому. Олександр Якуба, Факти ICTV.